127 вакансій пропонували сьогодні представники миколаївських підприємств міста Містянам. Заробітна платня, яку пропонують роботодавці, від мінімальної до 12 тисяч гривень. З тих шукачів роботи, які сьогодні бажають бути працевлаштовані, ми, звісно, працевлаштуємо хоч відповідну частку якусь з цих безробітних. Дізнатися інформацію щодо робочих місць, вимоги до претендентів з міст соцпакету, залишити резюме та домовитися про співбесіду кожен присутній міг, проконсультувавшись з представниками підприємств. Ірина Сизоченко, представниця міської лікарні номер 5, розповідає про вакансії, що пропонує підприємство. Говорить, поки ніхто з присутніх не підходив. Чекає. На даний момент ми пропонуємо багато вакансій. Це інженер-енергетик, електрозварник. Нам потрібні акушерки та начальник відділу кадрів. Це що? Друг, це верстка чи редагування? Так, ну у вимогах там є і знання ПК, і знання принтеру. Ну, бачимо. Олена Руснак на обліку як безробітна, числиться 5 місяців, має дві вищі освіти, спеціальність філолог. Спробувала себе в різних галузях, працювала вчителем, офіс-менеджером, контент-менеджером. Якщо якась нова вакансія буде, щось цікаве з перспективою розвитку, то я не проти. Звичайно, щоб робота подобалась, зарплатня і те, щоб були перспективи розвитку. Віталій Щерьогін шукає роботу у галузі IT-технології або електроніки, де досвід чоловіка 9 років. Яку б хотів зарплатню, не сказав. Говорить, тут такої не пропонують. Те, що я пройшов повз тих, хто пропонують роботу, то там таких вакансій немає. Ну, я прийшов тільки зі своєю ціллю. Можна, звичайно, подивитися щось інше, теж цікаве. Ну, ще не все встиг пройти. В результаті сьогоднішнього ярмарку 30 безробітних запросили на співбесіду для подальшого працевлаштування. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.